Угода про політичну асоціацію і угода про зону вільної торгівлі це наша дорожня карта і план дій, як зробити Україну частиною Європейського Союзу, що необхідно для реалізації цієї угоди: політична воля, політичного класу, який обраний народом України, політична відповідальність, за вкрай складні сьогодні непопулярні. Але завтра правильні кроки і рішення, які потребує українська держава. Ми йдемо по дорозі європейських реформ. Але цю дорогу треба щоденно будувати кропіткою і напруженою працею: від дня до дня, кілометр за кілометром. І всі повинні будувати цей європейський шлях України.